Далі про дороги на Крим. На них контрольно-пропускні пункти з прикордонниками та десантниками. Наші кореспонденти побували на усіх в'їздах до автономії. Там вже завершилися усі приготування до війни. Хоча військові та місцеве населення все ж таки сподіваються на мирне вирішення конфлікту. Селище Чонгар, що на Херсонщині, оточене військовими. Вже два тижні в'їзд до Криму контролюють росіяни. А виїзд із автономії – наші солдати та офіцери. Тоже проверяли? Да. А що проверяли? Ну, що ви за що? На КПП стоять прикордонники. Вони одразу попереджують про небезпеку. Особливо для журналістів. Якщо ви хочете туди їхати, розпрячте камери, телефони. Цей прикордонний пункт в селищі Чонгар нині працює у посиленому режимі. Адже кожне авто, яке їде з Криму, підлягає огляду. Прикордонники перевіряють документи, шукають зброю і вибухівку. Буквально вчора тут був затриманий російський військовий з пістолетом та автоматом. Зброю солдат переховував у багажнику автомобіля, яким намагався потрапити на материкову частину України. Провіряли! Провіряв! Я б не провіряв, забираю! Великих черг поки немає. Водії надмірну увагу до себе розуміють. Біда не тут, біда там, в Києві і в Москві. За кілька кілометрів від прикордонників облаштувалися десантники, здебільшого ті, які мають військовий досвід. Це вже ребята, які служать, скажімо так, давно. Некоторі, звісно, і погода, а некоторі і більше. Є ребята, які пройшли гарячі точки, такі як Сьєра-Леоне, Ірак, Косово, Ліберія. Військові нахваляють місцеве населення. Селяни ледь не останню сорочку готові віддати. У ребят очень бодрое настроение, хорошее, потому что нас поддерживает всегда местное население, народ наш поддерживает, и мы находимся на своей территории. Да, это все солдаты. Сами везут, сами, никто ничего никому не говорит, из Донецка везут, и с Луганска везут, машины и уголь даже привезли, с Донецка уголь. Все, они топят буржуйкой, углем, все как полагается, все нормально. Готовы поддержать? Конечно. Не то, что готовы, а супер готов. Условия ребят полевые, они практически выдвигались, ну скажем так, на быструю руку. Да? И есть необходимость сейчас улучшить им и быт, и расположение, чтобы все-таки жизнь, здоровье их, в частности, те же, допустим, предметы личной гигиены, предметы, очки, которые закрываются, чтобы на ветру везде не настоишь, это сразу же заболевание. Медикаментов привезли 3 ящика им, таких вот профилактических, антигриппозных. Військові дякують за підтримку, обіцяють захищати країну до останнього набою. Проте все ж таки сподіваються на мирне врегулювання конфлікту. Все хорошо, все нормально. Главное, щоб все було нормально, все закінчилось, вернутися додому живим, здоровим. А це вже інший напрямок на Крим і блокпост Чаплинка. Ситуація тут також напружена. Водії, які повертаються з Криму, розповідають про справжнє жахіття. Машина з російськими номерами приїхала к нам на блокпост. Водитель весь побитий, видно сліди від електрошокера. Говорить, просто їхав мимо, сказав їм, що ну, не стоїть цього робити. Ну і його около часов двох там били. Прикордонники тут також стоять разом із десантниками. Місцеве населення, як і в попередньому випадку, цілковито на їхньому боці. Тому що це наші пацани. І ми знаємо, як тяжело їм. Їхнє діло – воювати, а нам треба забезпечити їм спокійну службу. Допомагають населення, предприниматели, частні лица, організації. Тобто виникають питання текущі, там, битові, з питанням, з одягом. Ми стараємося допомагати всім, чим можна. Десантники закінчують облаштування позицій і готові до бойових дій. Готуємо огневі позиції для мінометів, плюс ще для складування боєприпасів. Тут виходить 6 огнівих точок. Побут військових вже облаштований. Встановлені польові табори, усередині кухня, душ та ліжка. Люди живуть в палатках ну, тепло і стоять буржуйки. Они отапливаются. Насчет питания проблем на нынешний момент тоже никаких нет. Есть полевая кухня, есть ну, продуктами, все, всем этим мы уже обеспечены. Местное население очень сильно нам в этом плане помогает. Насчет, вот, у нас есть и свой здесь, мы построили душ,
Так же самое личный состав ездит рядом в село, если они ездят туда в баню. По обидва боки траси – стрілецька зброя та стоїть військова техніка. БТРи призначені для захисту особового складу. В кожній з таких машин може поміститися до 10 осіб. Підозрілих осіб, які намагалися перетнути блокпост, бачили і тут. Проте затримати їх не вдалося. Ночі було замечено 2-3 чоловіка, які намагалися проникнути, приблизитися до території нашого блокпоста. Вони були замечені в тепловізор. Після цього резервна група була піднята, личний став, який намагався проникнути, скрився. Ми не переслідуємо, у нас такої задачі немає. Військові чи не вперше побачили, що потрібні, і без них просто ніяк. Це надихає і додає відповідальності. Ми відчуваємо тут непосередньо, ми не чекали, звісно, буде така підтримка народу українського, коли в такий тяжкий момент наступив. Ми, звісно, це все бачимо і відчуваємо на себе.